Добрий день. В ефірі новини. Говоримо про останні події в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Трагедія на Сході. Шестеро українських військових підірвались на міні біля Новотошківського, що на Луганщині. Троє загинули, решта в госпіталі. І ще один боєць загинув під час обстрілу Мар'їнки. Загалом за минулу добу зафіксовано понад два десятки ворожих атак. Бойовики з БМП обстрілювали Новозванівку і Луганське, з мінометів гатили по Пісках, з гранатометів по Водяному і Гнутовому. Сили АТО 13 разів відкривали вогонь у відповідь. Варто додати, що незаконні збройні формування, цинічно нехтуючи хлібним перемир'ям, продовжують обстріли і цивільних будівель. Так, вчора, близько 19-ї години, бандити з великокаліберних кулеметів били по житлових кварталах Мар'їнки, а о 22-й годині вели вогонь з гранатометів по селищу Зайцеве. 71 українця тримають у заручниках російські окупанти на Донбасі. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила перша віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко після чергового етапу мінських перемовин. Досі невідоме місце перебування ще шістьох наших громадян. Наступні переговори в режимі відеоконференції заплановані на 31 липня. Ну а 24 липня переговори телефоном проведуть лідери країн Нормандської четвірки. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. За його словами, місія ОБСЄ далі фіксує порушення режиму припинення вогню в деяких гарячих точках, хоча кількість обстрілів завдяки хлібному перемир'ю загалом зменшилась. Сьогодні виповнився рік, як убили Павла Шеремета. Основні версії слідства – професійна діяльність і російський слід. Та досі у справі ані доказів жодної з них, ані офіційного підозрюваного. Провести швидке і прозоре розслідування вбивства журналіста українську владу в офіційній заяві закликав Євросоюз. За словами посла ЄС в Україні Х'юга Мінгареллі, від цього розслідування залежить і довіра громадян України до правоохоронних органів. Саме про це кажуть і прихильники та колеги Шеремета. Зранку у Києві вони провели акцію з вшанування пам'яті журналіста. Понад сотня активістів, серед яких журналісти, друзі та колеги Павла Шеремета, зібралися зранку на розі вулиць Хмельницького та Франка. Саме на цьому місці 20 липня 2016 року вибухнула автівка, за кермом якої перебував Павло Шеремет. Люди несли квіти та свічки під улюблену музику загиблого журналіста. Це люди, які говорять, це журналісти, і це фактично вбивають слово. Я просто гадаю, що поки, якщо люди будуть звертати на це увагу, якщо люди принаймні будуть пам'ятати, сам факт розуміння того, що відбувається, в принципі, його достатньо для того, щоб потрошку щось змінювати. Вони живі у наших серцях, і коли ми будемо їх пам'ятати, то вони будуть протягувати життя. Така яскрава особа, як Павел, і він завжди залишиться у пам'яті людей. Його парадність, його чесність, його безпринципність. Хто вбив Павла? Рік розслідувань без результату. За цей час українські правоохоронці, попри неабиякий резонанс, так і не змогли представити суспільству доказів, бодай, однієї з офіційних версій. Слідство зупинено наразі. В останній раз, коли нам повідомляли будь-яку інформацію, це був, напевно, жовтень-вересень минулого року, якусь нову інформацію. Після цього слідство посилалося на те, що ця інформація є секретною. Коли ви говорите, що це справа честі, і потім звітуєте лише там раз на півроку, ну це, напевно, неправильно. З місця трагічної загибелі Шеремета активісти ходою рушили до адміністрації президента, управління СБУ та МВС, щоб змусити правоохоронців пришвидшити розслідування. У поліції повідомили, підозрюваних слідство досі не встановило. Розробляють версію про російський слід. Ключова версія – це вбивство через професійну діяльність громадянина Російської Федерації, журналіста Павла Шеремета, який мав доволі активні контакти на території країни-агресора Російської Федерації, які дослідити слідчим шляхом зараз є неможливим для українського слідства через характер нинішніх відносин між правоохоронними органами України і Російської Федерації. Білорус Павло Шеремет був відомий своєю проукраїнською позицією. Через утиски влади на батьківщині виїхав спочатку до Росії. А з початком війни на Донбасі перебрався до України, активно підтримував наших бійців та засуджував анексію Криму. Журналістові було лише 44 роки. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.
У Києві біля станції метро Чернігівська невідомі розстріляли чоловіка. Сталося це вночі на паркованні торговельного центру. Поліція вже встановила особу вбитого. Це 53-річний Асіф Мамедов, громадянин Росії. Також є інформація, що його в Росфедерації розшукували за підозрою у вбивстві. Поліції вдалося з'ясувати, що нападників було двоє, стріляли з автомата і пістолета. З місця злочину втекли на Чорному Ланусі. У Києві оголошено план перехоплення. З автоматичної зброї двоє невідомих осіб стріляли в чоловіка, який від отриманих поранень помер на місці. Особа потерпіла встановлена, це чоловік 64-го року народження, він сам громадянин Росії, перебував в місті Києві, проживав зі своєю дружиною та дітьми також в Деснянському районі. На Донбасі затримали психолога, яка обслуговувала терористів з ДНР. 28-річну уродженку Донеччини зупинили, коли та намагалася перебратись на підконтрольну Україні територію. 2014-го жінка добровільно приєдналась до лав терористів і брала участь у відборі охочих вступити до лав угруповання. Затримана погодилась співпрацювати зі слідством. Я осознаю, що своїми дійсними способствовала деятельности незаконной террористической организации, в связи с чем раскаиваюсь и готова сотрудничать. Український кордон на Закарпатті відтепер патрулюватимуть з повітря за допомогою вітчизняних безпілотників. Вони оснащені тепловізорами для нічного спостереження і можуть діставатися найвіддаленіших ділянок кордону у горах. Дотепер в цьому регіоні дронами користувались лише контрабандисти, щоб переправляти через кордон цигарки. В Одесі затримали в'єтнамця, який за гроші переправляв іноземців через український кордон до Євросоюзу. Під час пошукової операції правоохоронці виявили групу з 24 громадян В'єтнаму, яких готували до відправлення. В Україні вони перебували незаконно. Організатору нелегального бізнесу загрожує до 12 років за ґратами. У селищі Фонтанка під Одесою до одного з пляжів зробили платний проїзд. Тепер, щоб поставити там машину, власникам пляжу потрібно заплатити 20 гривень за годину. Чи законно це, з'ясовували мої колеги. Село Фонтанка під Одесою. За проїзд автомобілем та стоянку біля моря тепер потрібно платити. 20 гривень за годину. Нововпровадженню лише кілька днів, але серед курортників уже резонанс. Люди не розуміють, за що саме платять, але покірно простягають гроші. Адже приїхали позасмагати, а не сваритися. За парковку. Де парковка? Парковка там, да? Парковка внизу. Я согласна платити внизу, розумієте? Ну, а здесь за що? За шлагбаум? Шлагбаум встановила фірма, у власності якої перебуває прибережна ділянка. Кажуть, гроші беруть за благоустрій території та парковку. Хоч виглядає цей благоустрій вельми сумнівно. Пил, бур'яни і бездоріжжя. Ви платите за парковку? Которої ні. Ну чому ні? Ну, аж ну, вже територія є? Хорошо, на парковці є асфальт? Должен бути. За що тоді я плачу гроші? Ну, як мінімум за проїзд до парковки. За словами юриста, і встановлення шлагбаума, і тарифи вони узгодили з виконкомом Фонтанської сільської ради. Але там чиновники ніби вимерли. Всі у від'їзді. Місцеві громадські активісти кажуть, якщо підняти документи, з'ясується, спуск до моря не належить приватникам. Я считаю, мое мнение, это вне закона, потому что они установили на коммунальной собственности Фонтанского сельского совета. Як на мене, це корупція. Хто сюди приїде знов при таких умовах? Взяти гроші комерсанти спробували із активістів, але не вийшло. Ті силою підняли шлагбаум. Доступ до пляжу має бути свободним. Після цього ще хвилин з 10 автомобілі проїжджали вільно. Потім охоронці повернули шлагбаум на місце. Ставити крапку в цьому скандалі ще зарано. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин, телеканал Інтер, Одеська область. Навчитися жити заново. У столичній обласній лікарні запрацював перший державний тренінгово-реабілітаційний центр. До нормального життя у суспільстві тут повертають пацієнтів після тяжких наслідків інсульту, мозкових і політравм. Людей заново вчать ходити, рухатися, говорити. Відділення обладнано сучасними тренажерами і знарядями. Придбати їх допомогли чеські дипломати. Крім того, на базі центру готуватимуть спеціалістів-реабілітологів для всієї України.
Крім лікування і реабілітації хворих, ми плануємо, що на базі цього відділення ми плануємо створити реабілітаційний тренінговий центр, де будуть проходити навчання інші фахівці з інших закладів. Ми за 3 роки від Євромайдану виділили на допомогу Україні десь 7 мільйонів євро. Може казатися, що це не дуже, але якщо учесть те, що це не тільки о деньгах, це я якраз обмінюю опитом, я думаю, це не так мало. 60 тисяч євро намагаються зібрати батьки 1,5-річного Єгорчика. Хлопчику потрібне термінове пересадження нирки. Історію тяжкої боротьби за життя сина вони поділились з нами. 1,5-річний Єгорчик лише кілька днів як удома в рідному Запоріжжі. Фактично, від народження хлопчик разом із мамою жив у київській клініці «Охмадит». У малюка вроджена кістозна дисплазія обох нирок. Вони не функціонують. Отож, кожні 3 години мама самотужки змушена робити синові ручний діаліз. Цей растворчик через ось ці трубочки підключається до животику. Спочатку сливається той, який є вже, і заливається другий. І от, благодаря цьому діалізу ми живемо. Така процедура коштує 1,5 тисячі доларів на місяць. Надавати препарат безоплатно держава поки що не може. Та головне зараз, каже мама хлопчика, зробити пересадку нирок. Тільки так можна врятувати життя дитини. Наші з папою почки не підходять, тому наш вихід – це тільки донорська почка. Донорську почку в Україні не пересаджують, пересаджують. В тому числі і в Білорусі, тобто і в інших країнах, але в Білорусі саме мінімум по ціні виходить. Операція коштує 60 тисяч євро, та поки що назбирати вдалося лише чверть необхідної суми. Лікарі кажуть, гаяти час у цій ситуації ризиковано. Чим далі трансплантація відтягується, тим стан дитини ухудшається. Єгору зараз 1,5 роки, але він тільки-тільки починає ходити самостійно. Він важить 7,5 кілограмів, тобто намного менше, ніж його сверстники. І далі це стан буде тільки ухудшатися. Між постійними процедурами ручного діалізу родина все ж таки знаходить часи для прогулянок на свіжому повітрі. Мама Єгорчика каже, нянчити допомагає старший брат. Маленька, але вже надійна опора в родині. Вдома ми дуже добре навчилися лазити, ми практично вже ходимо, стали супчики кушати, молочко домашнє, тобто вже буде, звісно, вдома краще. Наразі Єгорчик, як і всі діти, пізнає світ, вчиться ходити і вимовляти перші слова «мама», «тато». Батьки ж сподіваються, що завдяки допомозі небайдужих їхній син виросте здоровим. Помаши всім приветик, воздушний поцілуй зробити. Магда Крайова, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Допомогти Єгорчикові одужати можете і ви. Усі реквізити вказані на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Сполучені Штати більше не будуть підтримувати опозицію в Сирії. Президент Дональд Трамп згортає програму ЦРУ з озброєння і навчання повстанців. Про це повідомило видання The Washington Post з посиланням на джерела в уряді. За інформацією газети, рішення пов'язане з бажанням Трампа співпрацювати з Росією, яка підтримує президента Сирії Башара Асада. Програму підтримки сирійської опозиції розпочала адміністрація Барака Обами 2013 року. Проте її ефективність поставили під сумнів, коли Росія розгорнула свої сили у Сирії. Кількість терактів у світі за минулий рік скоротилася на 9%. Про це йдеться у доповіді Держдепу США, опублікованій напередодні. Загалом 2016-го відбулося понад 11 тисяч терактів. Найбільше, майже 3 тисячі нападів, скоїли в Іраку, а також в Афганістані, Індії, Пакистані та Філіппінах. За даними Держдепу, торік головним спонсором тероризму на планеті був Іран. Країна вербувала бійців для шиїцьких формувань і підтримувала антиізраїльські сили.
КНДР готується до нового ракетного запуску. Про це повідомила телекомпанія CNN з посиланням на джерела у розвідці США. Наймовірніше, Пхеньян запускатиме міжконтинентальну балістичну ракету або ракету середньої дальності. Американські супутники виявили на території КНДР випромінювання, яке свідчить про можливе випробування засобів управління ракетами. Прогнозують, що маневри відбудуться приблизно за 2 тижні. У США продовжують боротися із масштабними пожежами. В Каліфорнії палає 18 тисяч гектарів лісу. Вогонь наближається до містечка Маріпоза і невеликих громад біля підніжжя гір С'єра-Невада. Стихію намагаються приборкати 2 тисячі пожежників. Поки що їм вдалося загасити лише 7% займань. Герцог і герцогиня Кембриджські прибули до Берліна. Разом з батьками подорожують принц Джордж і принцеса Шарлота. Як зустріла королівське подружжя в Німеччині, дивіться далі. Герцог і герцогиня Кембриджські разом з дітьми попрощалися з Варшавою, прилетіли до Берліна. Для 4-річного принца Джорджа і 2-річної принцеси Шарлоти це перше європейське турне. У Німеччині спадкоємці британського престолу пробудуть до п'ятниці, а тоді вирушать до рідного Лондона. Тисячі шанувальників королівської родини почали збиратися біля Брандербурзьких воріт від самого ранку. Щоб зробити фотографію герцога і герцогині, люди вишикувалися у довжелезну чергу. Я навіть не знала про їхнє турне, потрапила сюди випадково під час шкільної екскурсії, але я завжди мріяла побачити їх обох разом, і це найщасливіша для мене мить. Кожному варто побачити Вільяма та Кейт разом. Вони просто неймовірні. Я б не приїхала сюди тільки заради самого принца Чарльза, але я обожнюю їхнє подружжя. Канцлер Німеччини Ангела Меркель прийняла принца Вільяма і його дружину Кейт Міддлтон у власній резиденції. Герцог і герцогиня прибули сюди з важливою метою – обговорити питання виходу Великої Британії з Євросоюзу. Прийом був приватним, жодних камер. Німецькі дипломати переконані, що цей візит королівської родини – позитивний знак. Лондон зацікавлений у збереженні добрих відносин з країнами Євросоюзу. Утім, думки про те, що Британія покине європейську родину, непокоїть пересічних німців. Розмови про Брекзит не стихають. На мою думку, саме Вільям – майбутній король Великої Британії. Тому він дуже вагома персона. Так само, як і Кейт. Вони посланці великої країни, яка, на превеликий жаль, залишає Євросоюз. Через референдум і Брекзит. Але я думаю, що королівська сім'я збереже свій вплив і після Брекзиту. Після прийому в канцлера принц Вільям і герцогиня вирушили до Брандербурзьких воріт. Діти кинулися на зустріч Кейт, а бургомістр Берліна Міхаель Мюллер вручив чарівній герцогині букет білих квітів. Нам дуже сподобалося. На жаль, ми трохи запізнилися і не все могли побачити через натовп. Але моїй дружині та дочці таки вдалося прорватися вперед і навіть зробити кілька гарних світлин. Берлін – не єдине німецьке місто, куди завітала королівська родина. Сьогодні Кейт і Вільям вирушають до німецького Гейдельберга, де візьмуть участь у змаганнях на човнах. Наталя Шумакова, новини, телеканал Інтер. 10-річний Сіон Гарві зі Сполучених Штатів, якому вперше у світі пересадили обидві руки, вже грає у бейсбол. 2 роки тому команда 40 лікарів протягом 11 годин робила надскладну операцію, пришила дитині обидві руки. Тепер Сіон може тримати виделку і ніж, писати, самостійно одягатися. Лікарі кажуть, найдивовижніше, що кінцівки Сіона виконують команди мозку, навіть попри те, що цілих 5 років хлопчик жив без них. Малий каже, мріє самостійно написати лист подяки батькам його донора. Неймовірне нашестя сарани в Дагестані. Відеореєстратор автомобіля зафіксував, як величезна зграя комах, яка знищила посіви на одному полі, прилітає на нове місце. Хмари сарани просто закрили небо. За інформацією місцевої влади, комахи з'їли врожай на 112 тисячах гектарів. На боротьбу з цими шкідниками, які пожирають усе на своєму шляху, спорядили 3 спеціалізовані літаки. У мексиканському зоопарку поблизу міста Пуебла вперше показали рідкісне африканське слонення. 110-кілограмовий малюк з'явився на світ кілька тижнів тому, але лише зараз йому дозволили приєднатися до зграї дорослих слонів. Їх працівники зоопарку врятували і привезли з Намібії.
Усі види африканського слона занесені до червоної книги. Щороку майже 30 тисяч цих тварин вбивають браконьєри. У Нью-Йорку золотистий ретривер врятував маленьке оленя, яке тонуло. Власник зняв на відео, як пес Шторм раптово кинувся у воду, а за кілька хвилин повернувся на берег, тягнучи дитинча оленя. Пес акуратно поклав маля на пісок і до самого приїзду ветеринарів не відходив від нього. Навіть намагався допомогти встати, підштовхував і облизував. У Чилі зацвіла найсухіша у світі пустеля Атакама. На появу зелені там чекали тільки у вересні, коли у цій місцевості розпочинається весна. Та через масштабні зливи північні території Атаками вкрилися барвистим килимом на 2 місяці раніше. На диво природи їдуть дивитися десятки туристів. Востаннє так рясно пустеля цвіла 2015-го, коли Чилі потерпала від повеней. У Києві відгримів концерт гурту «Депеш Мод». Востаннє музиканти приїжджали до України 2013-го. Цього разу потішили своїх фанів новим репертуаром і феєричним шоу. Щоправда, шанувальникам довелося трохи понервувати, адже за 2 дні до концерту соліст гурту опинився в лікарні у Мінську. Білоруський концерт скасували, а український таки відбувся. Щоб послухати легендарних британських музикантів, прихильники почали сходитися до НСК «Олімпійський» за кілька годин до початку концерту. Очікування великі, мабуть, як від шоу, так від звуку, так від команди. Ми хочемо підтримати і показати, що ми дуже любимо і чекаємо чогось цікавого. Що це таке? Це факти. Це з минулого концерту. Тобто ти приходиш і змінюєш. Просто футболку від альбому до альбому, від туру до туру. Oh, my little girl. До Києва британські рокери привезли 11 вантажівок обладнання та нове шоу у рамках світового турне на підтримку альбому «Спіріт». Незмінним залишилися тільки образ соліста Девіда Гана. Жилетка, фарбовані очі, запальні танці і загравання з публікою. Гітарист та автор пісень гурту Мартін Гор цього вечора теж добряче постарався для глядачів. Із Девідом Ганом вони співали майже по черзі. Публіка підспівувала в унісон. Загалом на концерт Depeche Mode продали понад 30 тисяч квитків. Їхня вартість коливалася від 9 сотень до 6,5 тисяч гривень. Київську публіку музиканти назвали надзвичайно крутою. Одразу ж після столичного шоу Depeche Mode вирушили до Варшави. Інна Томіна, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер. До Дня Незалежності України у Києві відбудеться військовий парад, а у Львові – загальнонаціональний проєкт «Українська пісня». Таке рішення Оргкомітету свята. Загалом до 24 серпня заплановано провести понад 1,5 десятка різних заходів. А ще вшанують пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність України. В усіх населених пунктах країни, закордонних дипостановах відзначатимуть цей день державного прапора. Особливу увагу приділять заходам безпеки. Наша увага, як завжди, прикута до поля інформаційного. Про все, про що дізнаємось, розповімо о 17:40. Щасти!